виживуть лише не бідні. Ви знаєте, Кабінет міністрів нібито вирішив все ж таки запровадити норму, що бронь від мобілізації буде можлива лише тоді, якщо у вас заробітна плата 35 тисяч гривень і вище. Ви скажете, що, які, де такі зарплати? І я звертаю увагу, це офіційна зарплата, це те, що мають платитися податки, це та зарплата, яка має у вас офіційно бути, на якій є всі нарахування, ну і так далі. Звісно, що бізнес платити такі заробітні плати, ну принаймні офіційно, не поспішає і не буде. Це банки, це десь, можливо, промислові групи, це певні фінансові установи інші, де дійсно є такі великі зарплати, от у них будуть, відповідно, буде бронь, тому що в них така зарплата буде. У вас навіть, якщо ви це дощите, у вас навіть, якщо така зарплата 35-40, то є велика ймовірність, що отримуєте ви її, ну скажімо так, не зовсім чисто, тому що невідомо, сплачує ваш роботодавець податки чи ні. Ось така ситуація, друзі, і якщо ви такої зарплати не маєте, то, звісно, що роботодавець вам її платити не буде, тому що просто, щоб у вас була бронь. Ви можете, звісно, за себе самі доплачувати, тобто роботодавець може вам поставити, умовно, 35-40 тисяч зарплату, але скаже, що ти там оплачуй податки за себе, а це буде порядка там 10-12, можливо, 14 тисяч гривень щомісяця. Така дивна ситуація. Експерти вже назвали цю норму дискримінаційною, тому що дійсно це дискримінація за майновим станом. Ну, подивимось. Ви знаєте, тут ми дійшли до такої межі, де кожен сам за себе думає, як йому виживати. Не думає за Васю, Петю, Колю, просто чисто за себе. І оці люди, які приймають рішення, вони, звісно, що в першу чергу думають про своїх близьких, про себе, про рідних, про оточення. І потім вже про вас. Потім вже про вас. Ви ж чули, як хтось із Міністерства там, розвитку чи щось таке сказав, що ну от ці люди, вони там більш для економіки важливі, їх там більше треба зберегти. І що саме цікаве, коли я відео про це записав, знайшлись українці, які в мене на каналі пишуть: «А ти що, будеш ти визначати, хто важливіший? Ця людина наділена повноваженнями, і він буде визначати, хто важливіший». Ну, я так думаю, що це там люди з-за кордону пишуть, їм уже байдуже, кого тут визначать на виживання, а кого ні. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там я розкажу про це докладніше. Переходьте, підписуйтесь.